Всім доброго дня. Субочатникам, личатникам. Приїхала свого дядька. Зараз берточку пустимо, подивимося, як вона росте, не росте. Чи димочок щось її зробив, чи не зробив. Берта, іди сюди. Берта. Ай, молодець. Чи ти зажаріла така, чи ти? Чи ти будеш мати сніг, а, Берта? Будемо бачити. Ніби поправилася, достатньо поправилася. Дуже велике. Тільки не скачи. Ну не можна. Така Берточка. Молодець. Десь підемо прогуляємося з вами. Дуже гарно дала тут сняти попередніх екстер'єрних. Вон місце. Що? Місце. Молодець. Така Берточка. Собачки отримали досить хороші вже. Здобути один трофей. Так. В'язочка гарна. Бачите, які будуть наступні Богдасі. Місце. Молодець. 7 років. Така дуже шикарний в неї голос. Голос шикарніший. Хороший пошук. Одиночна робота, троєчниця така. Кліпка троєчниця, а у парі дуже злобна сука. Ловить, тримає така досить хороша сучинка. Так що, коли буде цікаво, то будуть оцінята. Можете звертатися. Є багато відео з роботи. Собака порядок. Молодець.